пуче, солодке під олів'є. Ось що знають українці про традиційний новорічний напій. Сьогодні ми дізнаємося ще про нього деякі деталі. Найчастіше обирають дешеве та солодке. І це перша помилка, стверджує сомельє. Адже шампанське, яке коштує менш ніж 40 гривень, виготовлене з порошку. Справжнє шампанське визріває мінімум 9 місяців. Перший тест для напою – це маркування. Не повинно бути підтікань від клею та фарби. Другий – це колір. Прозорою пляшка може бути лише для рожевого ігристого вина, для решти – темно-зеленого кольору. Важити більше кілограма, а пробка – тільки коркова. При покупці пляшки фірмового шампанського простежте за тим, щоб пляшка, яку вам подає продавець, перед цим лежала в горизонтальному положенні. В іншому випадку весь газ може зникнути, і ніякої радості від відкупорювання ігристого напою ви не отримаєте. Піна в напої має бути стійкою, а вино – солом'яного кольору. Бульбашки мають бути дрібними та зберігатися в бокалі до 10 годин. Аромат напою – без запаху металу. Фахівці кажуть, що краще за все купувати брют. Його підробити найважче. Подавати шампанське на святковий стіл теж варто за деякими правилами. По-перше, температура. Ідеальна температура для охолодження шампанського – плюс 6 градусів. Ні в якому разі не кладіть його в морозилку. Краще потримайте в холодильнику. А за 20 хвилин до подачі на стіл – у відрі з водою та льодом. А ще має бути відповідний бокал, який має назву флюте. Та найголовніше, що ви подаєте до ігристого вина. Найчастіше роблять такі помилки. Не можна подавати шампанське з солодким, цитрусовими та виноградом, адже вони перешкоджають нашим рецепторам відчувати справжній смак шампанського. Також винороби порахували б з особистою образою те, що ви їсти разом з шампанським цибулю або часник. І вже точно не варто пити ігристе вино з першими стравами. Це ж стосується і солоної риби. А ось чим ігристе поєднується просто ідеально, так це з морепродуктами. Після ковтка шампанського вони набувають особливого, оригінального смаку. Отож, будьте пильні та вимогливі при виборі шампанського. І тоді запашне ігристе стане фантастичним делікатесом на вашому столі та чудовим доповненням до вашого свята.